Добриня, Добриня, полмаленькая, полмаленькая, цель уточняется, цель уточняется. Виявлення цілі, передача координат, команда, постріл. Вони лагідно називають її лялечкою. Для пристріляних бійців самохідна артилерійська установка 2С1 як рідна. Є у неї ще одна народна назва – самоходка Вазіта. Раніше самоходки називали, ну, квітами називали, у нас Вазіка називається. Це ну, на базі МТЛ-пушка Д-30 122-го калібра. В одному гарматному розрахунку артилеристи-гвардійці з початку повномасштабного вторгнення. Бойове злагодження відпрацьоване до автоматизму, адже всі розуміють, чіткість дій в їхній роботі – запорука успіху. Як загартована марка сталі. От, тобто всі, кожен здатен прикрити, кожен здатен десь виручити, десь щось уразити. От. Виконати всі поставлені бойові завдання, які на нас полягають. Зараз гарматний розрахунок на посиленому чергуванні. 48 годин на позиції, потім доба на відпочинок. Бойове завдання незмінне. Вогневе прикриття наших піхотних підрозділів і техніки. А от цілі ураження різноманітні. Починаючи від відділення штурмового загону, закінчуючи мінометними розрахунками, бронетехнікою легкоброньованою, яка наступає. От. Також можемо робити освітлення нічне, бліндажі, можемо працювати також по відкритій піхоті, от за допомогою там тих же шрапнельних боєприпасів. Командир самоходки з позивним «Добриня» – досвідчений артилерист. Атовець, воював на Донецькому напрямку. Тепер ці навички знадобились у протистоянні ворогу тут, під Оріховом. Каже, бойовий дух побратимів на висоті. Два дні тому звели на нівець намагання росіян атакувати наш спостережний пост. Почали наші штурмувати позиції. Нам була команда дана до бою. Ну, ми десь хвилинки за. Та хвилин 10 тривався бій. Ми випустили 30 снарядів. Добре, їх там покосили і техніку, і людей. Серйозний був штурм, відбилися. Одна машина наша працювала, і міномети, і ще дві пушки 105-го калібра. Чотири машини відбили серйозну атаку. Ми чекали їх. Загалом ситуація на лінії зіткнення залишається стабільно напруженою, кажуть бійці. Вони потрохи питаються щось показати, от, десь піти на штурм. Але це все відбувається, от, противник зазнає втрат і він відходить на свої позиції. Особливо докучають безпілотники, зокрема ланцети. Місяць тому вдалося відбити повітряну атаку ворога. Протягом кількох годин збили 6 ворожих пташок. Перший ланцет вдарив по машині, був при передній частині. Вона вже у нас вже три ланцети, вже три прямі попадання вже пережила наша машина. Почули перший ланцет, ну, нас він, виходить, обхитрив. Ми зосередоточилися були на залі, а ланцет з другої сторони ударив по машині і підбив машину. Евакуювати машину одразу не вийшло, тому що вона була не на ходу. І на протязі за півдня, через кожні півтори години прилітали ланцети і в піввішки. Ну, ті вийшло нас збивати. У нас хлопці із зенітчики, хлопці з стрілецької зброї, ну, толпою ми їх збивали. Виходить, що ми одного пропустили, а 5 штук ми збили були. Машину спасли, вечір машину евакуували, і через сутки 5 вона підлатала і в бій. При будь-яких непередбачуваних ситуаціях ремонтні підрозділи артилеристів не підводять. Працюють чітко, злагоджено і професійно, кажуть бійці. Стрімбат у нас непогано працює, з запчастинами, в принципі, у нас проблем немає. Зі снарядами? Так хочеться завжди побільше снарядів, знаєте, завжди хочеться побільше, тому що буває таке, що не вистачає снарядів, трошечки підекономимо. Ну, коли треба було, якось вистачало завжди. Командир самохідної гаубічної батареї Антон сам із Запоріжжя. Як фаховий військовий був мобілізований ще в лютому 22-го. Тоді ж артпідрозділ 15-го полку оперативного призначення вийшов на бойові позиції. Протистояв ворогу під Мелітополем, Токмаком, Васильівкою. І зараз тримає запорізький напрямок. Захищати рідне місто у лавах Нацгвардії для Антона – особлива честь і відповідальність. Мета номер один – виконати бойове завдання і зберегти життя бійців. А от що не можна в жодному разі робити на передовій, так це виявляти свою вогневу позицію. Маскування, чітка організація,
що ми стоїмо не в полі десь, а десь замасковані в пасаці. Десь вибрали якусь точку, яку мало примітна. От. У нас є бліндажики. Кожна людина знає, що робити в своїй чи іншій ситуації. Команда «Відбій» означає, що ціль противника вражена. Проте бійці завжди перебувають у повній бойовій готовності. Ну, сиділи вдома, нам дали команду до бою, ми через 30 хвилин вже були наведені на позиції. Вогнева робота може бути і добу, дві доби, три доби. Ну, як визначить керівництво, як складеться обстановка. Можливо, треба буде дуже довго сидіти в пасаці, от, і нікуди не виїжджати. От. Треба бути завжди укомплектований продуктами, особистими речами, бути готовим до того, що піде злива, бути готовим до того, що буде жара і буде не вистачати тої води. От, треба завжди брати з запасом. Побувала знімальна група НТМ і в пункті постійного дислокування артилерійського підрозділу 15-ї бригади «Карадаг». Про те, як бійці облаштувались, дивіться у наступних випусках новин на часі. Ольга Ларіонова, Микита Дейнега, телеканал НТМ.